Запах газу і відлуння вибуху. Трагедія на вулиці Мандриківській, що забрала життя 23 людей, ще досі вважається деяким у жахіттях. І рівно 8 років тому надзвичайники отримали повідомлення про вибух газу на житловому масиві «Перемога». Деякі з них пригадують, навіть найбільш стійкі вжахнулися масштабами руйнувань. В квартирах живі діти, і це спускали людей по лестницям, 3 пожарні лестниці, ну, я не считал, ну, наверное, порядка 10-15 чоловік по ним спустилось. Первой задачей, то, что осталось в памяти, это было сделать оцепление, чтобы не пустить родственников, потому что родственники просто пробивали всяческие кордоны, пытались, там были их дети, там были их родные, пытались заскочить самостоятельно, хотя разрушения еще продолжались. Гості, які залишились у друзів на ночівлю, мешканці, які насолоджувались суботнім вихідним ранком, діти та молодь. Зараз на місці трагедії стоїть храм, у якому щороку 13 жовтня служать панахиду. Потім згадують всіх давно оплаканих, проте не забутих. Я утром їхав на роботу, я сам строїтель. Потім на роботі сказали, що взорвалась Победа. Сразу почав набирати телефони, ніхто не відповідає. Обривав как бы нет, він просто не відповідає. Приїхав сюди, думав, хоча б не наш під'їзд, хоча б не то. Там машину на набережній поставив, з цієї сторони. Стіна була вдома ще повністю видна. Жили ми на 6-му етажі. Погибла в мене дочка. 5 лет, дочка 17 лет только школу окончила и жена 36. Мешканці будинку кажуть, що тодішня місцева влада доволі швидко зреагувала і допомогла людям. Усім виплатили кошти на нове житло, а винуватців трагедії притягли до відповідальності. Щоправда, не одразу. Людей, звісно, до життя не повернути. Проте це одна із небагатьох ситуацій, коли місця не покинули на призволяще, а зробили усе можливе для того, щоб постраждалі розпочали нове життя. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.